Ось він, Андрій Кузьменко, живий, можете з ним привітатися. Привіт вам всім людям, я нарешті сюди заповз. Дай Бог, щоб ті люди в тій країні чули себе комфортно, так як себе вдома, щоб вони не втікали з тої країни. І я думаю, тоді вона буде мати настільки багато сил, щоб вона дійсно зацвіла так, як має цвісти. А чого ти більше всього боїшся в житті? Війни. Війна саме ідіотський винахід людей. Політики, чесно, для сьогодні не хотілося б. Я хотіла б... Пішли ви, уроди. Ми покажете? Ми це обов'язково покажемо. Не забувати про те, що та війна вже давним-давно прийшла. Те, що її нема тут, не означає, що її нема. Вона є. Тому що люди гинуть із Кривого Рогу, зі Львова, із Миколаєва, із Чернігова, зі всюди. Розумієш? А величезна кількість людей в Україні робить вигляд, що нічого не помітили.